Вашій увазі представляємо парасольку Brave Tiger від Pasotti. Характеристики: матеріал 100% поліестер, рукоять з емальованої латуні, механізм відкриття ручний, довжина 93 см, діаметр 102 см. Ідеальний аксесуар для складних особистостей, стриманий зовні, прекрасний та енергійний зсередини. Лаконічний купол чорного кольору контрастує з яскравою внутрішньою стороною з візерунком під тигрічу шкіру. Доповнює ансамбль фігура голови тигра на ручці парасолі. Придбайте цей фантастичний аксесуар в онлайн-магазині вишуканих подарунків «Фама».